що ви дивитесь моє відео, дякую, що ви підписались на мій канал. На зараз жаркі перегони. На зараз жаркі перегони. І ми, як завжди, на першому місці. Нас грає зараз троє. Нас грає зараз троє. Я вже закінчив. Успіх теж закінчив. Грінстона ще скаче. Ну, ми йому допомагаємо по мірі можливості. Але перше місце, поки що тримаємося. Так, ну що з нашими звірятками? Зараз ми їх нагодуємо. Так, нагодуємо наших курочок. Зараз. Ага, нам потрібно пшеницю. Чекай, нам потрібно пшеницю, щоб ми. Ну. Бо я хочу поставити нашим тим звірятам, що є в місті. Я хочу поставити снопи. Снопи я хочу. Так, що нам дозріло? Нам дозріло. Нам дозрів тростянець. Зараз подивимося, що щось не дуже багато виходить. 12 тільки штук. А ми ставимо його. Ставимо. Так, тепер пшеничку. Так. Так. Так, сім пшеничку. Що тут є? Так, спочатку треба виграти ті. Скачки. Ясно. Зелений не зможе. Добре. Ну, не зможе, то не зможе. Так. Тут в мене, в принципі, все є, і 20 тих є, а що мені тут бракує? Ага, мені немає картофельний хліб. Так. А ну зараз подивимося, що мені в місті потрібно. А чекай, я не нагодував тих коників. Зараз ми нагодуємо. Так. Тут полив є, бо ще йде акція на полив. Так, що у нас тут потрібно? Спа-салон. Зараз подивимося, мені треба вибухівка, бо треба метал давати зеленому. Грінстоне. Щоб йому паровозик трошки. Так, отут. Нагодували. Так, а тут що за нам привезлося? Добре. Дуже добре. Зараз ми нагодуємо їх всіх. Пляжне кафе і готель. Ясно. Ну, зараз ми. Треба нагодувати їх всіх.
Якщо на морозиво не буде цього, то я. Ну, робимо. Так, а тут давай тоді зупу зробимо. Суп із раків. Дві штуки. Крутняк. Так, піца. Віск робиться. Так, у нас пшениця достигла. О, то є ще запис. Супер. Я вже думав, що запису нема. Так, робимо зараз пшеничку. Да, пшеничку, як на фермі. Як на фермі. Так, а тут ми зробимо дуже багато сливок. Поки що. Так, я зараз поставлю ці снопи. Охапку пшениці. О, а як то в мене немає тросника? Ну, зараз може купимо десь. Або є тросник. Ну, давай, що був. І багато їсть. Так, а ми зараз подивимося, може. Ясно. А ну ще тросничок, давай. Ну? Даєш? Так, білий цукор робимо. Так, один на не є, один то ставимо сюди. Так, то ми пізніше продамо. Так, зараз знову посіємо пшеничку. Ні, посіємо ще тросника, бо щоб я не бігав. Треба буде зараз бігати, шукати той тросник. Так, треба скакати, треба все мати прокачане. Ліга чемпіонів. То не просто вам скакати. То треба мати все прокачане. Так, і тут три снопи, і тут ми маємо закрити вже. Закусочна. Зараз ми її нагодуємо. Три піци гостре. Боже, так багато наїстися. То ж треба стільки ж вняти. Нічого собі. Що спям? Так, а ну зараз ми подивимося готових. Готових нас нема. 21 чоловік. Той через 5, той через 3 години.
Нічого, зараз ще зробимо снопи. Нам треба снопів, щоб я мав чим годувати звірят в місті. Та ладно, може ще все буде нормально, що може виграємо. Чекай, а в мене чому тут так мало? Зараз може я куплю пшеницю. Так, пшеничку сіємо, якийсь бонус прийшов. Так, давайте поставимо ось ці. О, немає яєць. Так, тоді ми зараз зробимо корм для наших курочок. Так, корм для наших курочок. Корму нема. Як є вже так є. О, тут пусто. Так, нагодуємо наших песиків, нагодуємо наших котиків. Нагодуємо. Так, тут у нас коти. Тут у нас крілики. О, м'ясо хотять песики наші. Так, і тут у нас песики. Нагодуємо їх всіх. Так. Так, а ну дивимося, що у нас тут. Зараз може поставимо щось на виробництво. 7, 8. 38. Так, нехай буде. Поставимо виробництво. Тут пусто, тут яєць нема, тут риби нема. Так, тут ставимо. Тут ставимо теж. Так, оскільки ми тепер будемо вирощувати корм для наших курочок, я поставлю сою, напевно, щоб соя в нас була. Так, ну тут клубничку. О, тут ми поставимо пусто. А, ми збираємо туди, в місто, віск збираємо. Так, гамбургер як не використаємо, то просто-напросто продамо.
поставимо попкорн з медом. Зічим дуже смачна річ. Так. Яєць нема. Яке може бути, що в мене яєць нема? Так, добре, тоді ставимо пастуший пірог. Ну. Рухайся. Так, добре. Ну-ка, цікаво, що він там робить так довго? Далі має тих. Ну, грузися. Ясно. Так, тут ми поставимо чайок. Так, метали ми будемо для зеленого берегти. Ага, в мене є цей, ми зараз поставимо то, що нам бракувало. О, карамельне лате. Добре, то як? І бананчиків зараз ми трошки зберемо. Може, я сьогодні ще одне відео виставлю. Пишу. Сьогодні мій планшет перепросився, пишу відео. Ну то добре. Ну що ж, дякую, що ви дивилися моє відео. З вами був Медовий Хлопчик. Пишіть гарні коментарі. Заходьте, підписуйтеся.